Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом! Вибухи на російських військових аеродромах змушують окупантів дедалі більше посилювати свою безпекову систему навіть у тилу. Однак це не рятує їх від регулярної бавовни. Так, вранці гучні вибухи чули мешканці тимчасово окупованого Севастополя. Росіяни вже заявили про вдалу роботу засобів протиповітряної оборони. Більше деталей про інцидент повідомляють у місцевих телеграм-каналах. Також свою версію події озвучив і гауляйтер Севастополя Михайло Розважаєв. Зазначимо, що вибухи під містом пролунали близько шостої ранку за київським часом. Місцеві жителі стверджують, що в небі було видно невідомий об'єкт, який світився. Незабаром на нього відкрили полювання, і після кілька пострілів ціль ліквідували, посипалися іскри. Згідно з заявами Розважаєва, моряки на черговому кораблі Чорноморського флоту РФ змогли відстежити і збити безпілотник. Його походження, що очікувано, вже приписують ЗСУ. До того, що за деякими даними, вибухи були добре чутні в районі ринку 5-й кілометр, що знаходиться досить далеко від моря. Тим часом партизани зазначають, що цілю дрона був сам корабель, а не щось на материку, тому не виключено, що один із дронів поцілив куди потрібно. Адже в морі Виднівся стовп диму. Якби дрон був збитий і упав би у воду, такого б не було точно. Варто зазначити, що регулярна бавовна на російських об'єктах вказує на серйозні проблеми в системі оборони наддержави. Як далі розгортатимуться події у зв'язку з регулярними вибухами в Росії, розповів експерт. Андрій Сенченко, так само росіяни б'ються в істериці і розповідають, що Крим ніколи не повернеться до України. Я ж можу сказати, що він ніколи не залишиться в лапах РФ. Для чого українська армія та українська влада мають ще дуже багато зробити, і це буде зроблено. Бо воля українського народу така, і це наше право, і спираючись на ці волі і право відповідно до права міжнародного за підтримки закордонних партнерів, які розуміють значущість перемоги України. Ми повернемо всі свої території, включаючи Крим. Безумовно, ми зацікавлені, щоб такі вибухи, як п'ятої. 6 грудня, як траплялися раніше і надалі, відбувалися на якомога більшій кількості російських військових об'єктів, а також на тих, що забезпечують логістику війни, розташованих як на території Росії, так і на тимчасово окупованій агресором частині України, в Криму на Донбасі в частинах Херсонської та Запорізької областей. Це і військові склади, транспортні артерії, бази зберігання нафтопродуктів, ПММ і так далі. Очевидно, що ми зацікавлені в тому, щоб не могла Росія зі своїх тилових аеродромів завдавати ударів за понад тисячу кілометрів, піднімаючи літаки своєї стратегічної авіації, не могла зі своїх арсеналів, що перебувають у тилу, підтримувати агресію проти України. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.